Одна з найочікуваніших моделей від компанії Pride Bikes сьогодні вже нарешті у наших магазинах. Та навіть, мені здається, вже більш ніж наполовину розпродана. Всім привіт, мене звуть Скіп, і звісно ж сьогодні мова піде про Pride Rox 8.3, новий 2021 року. Зараз ми поговоримо про те, чим і як відрізняється нова моделька від модельки 2020 року, та оглянемо, на чому він зібраний і яке на ньому стоїть обладнання. Погнали! На жаль, дуже довго довелося чекати цієї модельки велосипеда, а ще довше доведеться чекати ще однієї дуже крутої моделі, яку особисто я чекаю, ну, дуже-дуже сильно. Ще, напевно, сильніше, аніж я чекав Pride Rox 8.3. Це карбоновий Pride Jet Rox, карбоновий грел від компанії Pride Bikes. Ви, напевно, про нього вже багато чули та бачили багато фоточок в інтернеті. А, на жаль, через епідемію ковіду дуже багато планів було просто наломано, і поставки вільчиків дуже сильно затримуються. Тому очікувати на новий карбончик від компанії Pride Bikes нам доводиться десь у другій половині літа, десь ближче під кінець липня. Тож будемо насолоджуватися зараз тим, що маємо. І ось цей Pride Rox 8.3, який стоїть поза моєю спиною, це мій новий велосипед. Я обов'язково зніму влог на свій особистий канал на YouTube. Розповім, чим функціонально для мене особисто він відрізняється від минулорічного, як він себе поводить, обов'язково покатаю на новому сетапі. Не буду поки що нічого на ньому змінювати. Покатуся на тому, що є, що встановлено на цьому велосипеді. Ну і, звісно, поділюсь всіма своїми враженнями на своєму YouTube-каналі. Посилання на мій YouTube-канал буде в описі під відео. Фрейм велосипеда, так само, як і минулого року, алюмінієвий. Але ось тут вже в нас перша відмінність від минулого року. Це внутрішня проводка. Тепер немає тросів переднього і заднього перемикача, які були прокладені по нижній трубі переднього трикутника. Обидва троси тепер сховані всередину. Так само залишилися красиві шви. Тепер ви знаєте, що вони такі самі ще й на простіших модельках, молодших 8.1 та 8.2. Тобто тепер вся лінійка виглядає просто бомбезно і відрізняють їх між собою лише обладнання та те, що на Rox 8.3 встановлено карбонову вилку. Фрейм так само розрахований під використання з 12-мм віссю, а саме 12x142. Ще одна відмінність від минулого року торкнулася вилки. Вилка залишилася так само карбоновою, але на вилці з'явилося 4 нових бонки. Тобто залишилися 2 бонки на внутрішній частині пір'їв і з'явилися по 2 боночки з зовнішньої частини. На зовнішні бонки тепер можна встановити фляготримачі або AnyCage, а на внутрішні 2 бонки, як і минулого року було задумано, можна встановити переднє крило. Проводка на вилці так само лишилася внутрішньою, а стандарт кріплення колес так і залишився під вісь на 12 мм. Наступна зміна торкнулася трансмісії. Минулого року в нас стояв 10-швидкісний SRAM Apex Duale, 10-швидкісний задній переклюк SRAM X5 та передній перемикач Shimano Altus на Double. Тепер в нас трансмісія One By, тобто сингл спереду, одна зірка. Позаду ж у нас 11 швидкостей. Керує цим всім 11-швидкісний Dual SRAM Apex та задній перемикач, так само, звісно, на 11 швидкостей SRAM Apex. Система в нас встановлена від компанії ProWheel із сингловою Narrow Wide зіркою на 40 зубів. У розмірах S та M довжина шатунів становитиме 170 мм, у розмірах L та XL 175. Задня касета набірна та діапазон її зірок становить від 11 до 42 зубів. 40-42, здається, найкрутіша така передача, яка може знадобитися вам, якщо ви на повністю завантаженому велосипеді дряпаєтесь кудись нагору. А взагалі 11-швидкісної трансмісії вистачає з головою для того, щоб покрити весь зручний діапазон для райдера для їзди по майже будь-якій місцевості. Я трошки менше року катаюсь таким діапазоном, і мені все дуже і дуже подобається. Гальма лишились такі самі, як і минулого року. Це
механічні дискові TRP Spire C. Хто не в курсі, це механічні гальма з двома активними колодками. Але цього року встановлена вже новенька модель з кришечкою, яка закриває доступ до верхньої частини колодок, для того, щоб вам туди не накидало якогось бруду у колодки. Розміри роторів так само залишилися 140 мм ззаду та 160 мм спереду. Вілсет зібрано на втулках та ободах Pride Bikes. Обода пістоновані, подвійні, але цим вже зараз нікого не здивуєш. Проте вони готові до безкамерного використання. Гума встановлена Kenda Kickback гравійна 700x40C. Максимальна товщина гуми, яку можна поставити в цей велосипед, це 700x43C, тобто 43 мм. Одразу мені в голову лізе приклад від компанії Cannondale з їхніми топстоунами. Там, якщо у вільчика колеса заточені під використання безкамерно, то і безкамерна гума в комплекті, і вже стрічка безкамерно намотана, і є ніпіля. На жаль, у Прайда такої опції немає, але і велосипед значно дешевший при умові, що група його обладнання набагато вища за ті самі топстоуни в цьому ж самому ціновому сегменті. То можна це пробачити. Підсиділ на велосипеді від компанії Zoom, виніс та кермо Pride Bikes, сідло так само Pride Bikes і обмотка так само від компанії Pride Bikes. Цього року вага цього велосипеда в розмірі XL складає 10 кг 800 грам. І я, чесно кажучи, не знаю, що Pride Bikes зробили зі своїм велосипедом, але важити він став менше на кілограм або навіть більше, ніж на кілограм. Це дуже-дуже круто і мені дуже цікаво, скільки я зможу скинути з нього ще ваги, встановивши сюди свої компоненти. Цікавенько. Ще один момент, який я виявив у коробці з новим велосипедом, це ось такий набор. Напевно, вам не видно, що це набор, але це набор стікерів на листу розміром А4, спеціальних силіконових накладочок під троси на всі місця на велосипеді, де трос може тертися об раму велосипеда. Ми ж всі прекрасно знаємо, що багато хто з нас катає з сумками на кермі. Сумка, яка становиться на кермо, притискає боудини до кермового стакану і, звісно ж, вони протирають фарбу. Така штука відбувається з будь-якими велосипедами будь-яких виробників, тому такі місця краще за все проклеювати спеціальними стікерами. І ось тепер такими стікерами Pride комплектує свої велосипеди Pride Rocks 8.3. Я сподіваюся, всі, а не просто це мені так пощастило. Тож я дуже рекомендую проклеювати всі проблемні місця на новому вільчику одразу. На жаль, там стікери всі маленькі, розраховані на те, що ви проклеїте місця під самими боудинами. Але якщо ви не хочете, щоб кермовий стакан стерло просто вщент, я б рекомендував вам придбати антигравійну плівку автомобільну і просто такий клаптик, квадратик наклеїти на кермовий стакан. Це потрібно, особливо, якщо ви катосите з сумкою на кермі. Але потрібно цю штуку також перевіряти, як вона там себе чухає періодично, тому що боудини, особливо якщо туди потрапляє якась пилючка, чи бруд, чи пісок, а так буває в суху погоду по бездоріжжю, то протирається навіть ця антигравійна плівка і дуже-дуже швидко, і, звісно ж, до металу протирає кермовий стакан. Це абсолютно нормальне явище, якому можна запобігти. Ще у Pride Rocks 8.3 дуже круто змінився дизайн. Велосипед став чорного матового кольору, а всі деколі перетворились на металізовані стікери. Тобто у вас всі написи, всі оці от дрібнички на велосипеді стали вблискувати металіком. Дуже і дуже круто виглядає. Велосипед просто мега стильовий, чорного кольору, все як я люблю, і я вже не дочекаюся, як поїду його обкатувати. Обов'язково, як і обіцяв на своєму каналі, розповім про цей велосипед та досвід користування минулорічним. Ну і такий от крутий байк. Я не знаю, що ще додати. Для кого він? В першу чергу він підійде для тих, хто хоче гревел. Тим паче, в його ціновій категорії, з таким обладнанням, як встановлено на цьому велосипеді, на українському ринку, та й взагалі, чесно кажучи, на світовому, мало що вийде знайти. Просто, насправді, аналогів цієї моделі, ну, я особисто не бачив. Такій самій ціновій категорії. Тож, поки ці велосипеди ще є в наявності, не зволікайте, замовляйте, забирайте,
та катайтесь у своє задоволення. Я впевнений, що від цього велосипеду, як і від будь-якого грева насправді, якщо його використовувати за призначенням, задоволення буде максимальне. Ну, а я дякую вам за увагу та приділений час. Обов'язково ставте лайкосики, якщо це відео було для вас цікавим та корисним. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані. Ну і всім па-па!